Оце в мене черешенька. Уже 4 відра зібрали, більше сил нема. Оце тільки що поїсти, я вже не знаю. Куди її варення зварила, компоти не буду робити. І сусідям повіддавала. Але сьогодні гарний день. Трошки пасмурно, може дощик буде. І саме головне новина. В Кацапстані почалась громадянська війна. Ох так, суки, вам і треба. Повбивайте один одного, падлюки, щоб наші городи від ваших бомб не страждали і люди, щоб не плакали. Так вам, курвам, і треба. А це мій садочок. Назло всім ворогам цвіте і пахне. Оце не знаю, що за дерево, але щось воно тут і цвіло. От, а це моя черешенька. Набуть тільки дощику і перемогу, щоб ці всі гниди, тварюки повилазили з нашої України. Слава Україні!